Я вважаю, що любов є основною потребою кожної людини. А якщо ми говоримо про діток з інвалідністю, то любов їм потрібна в десятки разів більше. Хочу подякувати організатору сьогоднішньої акції Юлії Левандовській і не лише за сьогоднішню акцію, а за те, що вона взагалі в нашому місті привертає увагу до проблем дітей з інвалідністю.